Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Будинку на вулиці Пушкінській сталася пожежа. В одному з готелів Миколаєва правоохоронці шукали вибухівку. Миколаєві презентували телепроєкт про дітей з інвалідністю. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаєві на вулиці Пушкінській сталася пожежа. Зайнялась крівля житлового будинку. Рятувальники заділи 5 спеціальних автомобілів та 17 чоловік особового складу. Повідомили на спецлінію про пожежу у 16:26. Ліквідували загоряння о 17:50. По прибуттю до місця події нами було встановлено, що горить крівля житлового будинку на площі приблизно 90 метрів квадратних і спостерігається полум'яне горіння. Нами було прийнято міри для евакуації сусідніх будинків жителів. Було евакуйовано літню жінку та сім'ю в складі 3 чоловік з грудним дитям. Нами було введено в дію 2 стволи на гасіння, відбито та врятовано 2 сусідніх будинки. Також було викликано додатково ще одну одиницю спецтехніки для забезпечення достатньої кількості вогнегасної речовини, а саме води. Причини загоряння встановлюються. Власниця будинку говорить, сьогодні зранку ремонтували електрику. Сьогодні займалися електрикою і сказали, викликайте приватного. Тут світло є, а там ні. Валентина Гурова, Ніна Бувах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні зранку на електронну пошту одного з готелів Миколаєва надійшло повідомлення про замінування. Сьогодні, 29 травня, надійшло повідомлення про замінування готелю «Миколаїв». Оперативні служби міста евакуювали всіх, хто знаходився всередині, та перевіряють всі приміщення. 27 травня до поліції Миколаєва надійшло повідомлення про замінування одного з вишів, а 28-го – про замінування готелю «Інгул». До поліції повідомлення про вибуховий пристрій надійшло о 9:47. На місце події прибули служби екстреного виклику вибухотехніки та кінолог із службовим собакою, слідчо-оперативна група Центрального відділу поліції, рятувальники та карета швидкої допомоги. Людей з будівлі евакуювали. Казали, будівлю заміновано. Всіх попросили вийти. Дуже швидко, за 5 хвилин всі були вже на вулиці. Дуже швидко і поліцейських було дуже багато, тому спрацювали добре. Одразу приїхав пожежний автомобіль, швидка і газова служба. Все дуже швидко. Директорка готелю «Миколаїв» Ірина Скворцова говорить, лист із повідомленням про вибуховий пристрій надійшов на електронну пошту закладу. Наше керівництво повідомило у всі можливі служби, які зреагували, і зараз відбувається ось певна операція з виявом проблеми. Головне, щоб не було ніяких людських жертв і загрози життю нашим мешканцям, містянам і моїм гостям готелю. Ірина Скворцова каже, персонал готелю діяв згідно з інструкціями та допомагав евакуювати людей з приміщень. Наразі правоохоронці завершили обстеження готелю, де було повідомлено про вибухонебезпечні предмети, яких там виявлено не було. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Оперативники Заводського району затримали групу автомобільних сканеристів. Правоохоронці затримали 2 чоловіків за крадіжку автомобіля «Шевроле», який належав 25-річній місцевій жительці. Це раніше судимі 32-річний житель Миколаєва та 53-річний житель Вознесенського району. Ви раніше судимі? Ні. Да. За що? За багато. Діти у вас що? Реєстратор. Хотів в район ринку пройтись. Продати його? Не знаю. Оперативними працівниками під час здійснення оперативно-розшукових заходів на території Заводського району міста Миколаєва з метою виявлення та встановлення осіб, які причетні до скоєння крадіжок з автотранспортних засобів, було встановлено 2 осіб, які за допомогою електронного пристрою сканували сигналізації та відкрили автомобіль, який знаходився на розі вулиць Шосейної та Мореходної в Заводському районі міста Миколаєва, яких затримано на гарячому. При них було виявлено електронний пристрій, за допомогою якого було вскрито автомобіль, а також у другої
особи було виявлено відеореєстратор, викрадений з автомобіля. Вжитими заходами було встановлено власницю автомобіля, яка відійшла на деякий час, і по поверненню виявила відсутність своїх речей. Прийшла, обнаружила неправильне зробити. Прийшла і виявила, що неправильно спрацювала сигналізація. Також були викрадені з автомобіля два реєстратори. Коли я підійшла, злочинці були вже затримані і перебували під наглядом представників поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена за попередньою змовою групи осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає арешт на срок від 3 до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 5 років, або позбавлення волі на той самий срок. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. В жодного з депутатів Миколаївської міської ради немає 100% відвідуваності пленарних засідань сесій. Про це повідомила координаторка проєкту «Атестація депутатів місцевих рад у Миколаєві» Олена Завороченко. Серед 16 обласних центрів Миколаївська міська рада така собі має посередньо, завжди посередньо відноситься і по відкритості, і по прозорості. Але це означає, що нам є в якому боку, в якій стороні співпрацювати з депутатами, що ми будемо робити далі. Окрім того, ми підготували єдиний веб-сайт, платформу. Сьогодні також ми будемо її презентувати, де можна зайти, знайти свого депутата і повністю побачити відповідно його рівень і критерії, по яким ми оцінювали. Проєкт реалізується Одеською обласною організацією «Комітет виборців України» за підтримки Національного фонду демократії. Зокрема, досліджували підзвітність, доброчесність, відвідуваність пленарних засідань депутатів тощо. Всього 22 критерії. Під час моніторингу з'ясували, інформація на сайті міськради щодо прийому депутатів громадян не відповідає дійсності. Наприклад, у Олександра Бернацького в будівлі ЖЕКу на вулиці Клубній у мікрорайоні Варварівка. Так, вони мають закріплені між собою межі. Але, знову ж таки, це було першим питанням, тобто такий неприємний досвід. Да, і ось туди, коли я добиралась на ту сторону Варварівського моста, то що там був взагалі зачинений ЖЕК, ну видно, що там дуже давно ніхто взагалі не працює і не сидить. І знову ж таки, з деякими цими депутатами, які я назвала, що взагалі не приймають, ну з ними і неможливо ні по електронній пошті, ні по заявленому телефону. Таких депутатів 8 у 9 прийом проводять помічники. В жодного з депутатів Миколаївської міськради немає 100% відвідуваності пленарних засідань сесій. Кращий результат – 90% у Сергія Мотуза. Підсумовуючи, Олена Завороченко говорить, відмінників в депутатському корпусі Миколаївської міськради шестеро. Серед них Сергій Карцев. Розповідає про головний реалізований об'єкт – 36-ту школу. Вона стояла 6 років закрита. Вона стояла 6 років зачиненою. Минулого року, завдяки зусиллям депутатського корпусу, мера і народного депутата Бориса Козаря, ми змогли здати першу чергу. Зараз насправді б'ємось за те, щоб здати прибудову і стадіон. Дуже хочемо, щоб це вийшло до 1 вересня і щоб ми отримали в Миколаєві найбільший інфраструктурний об'єкт в галузі освіти. Визнання, звичайно, приємне, це надихає робити і робити далі. Це дійсно потрібно нашим людям. Серед лідерів моніторингу і Кирило Горбуров. Каже, першість в списку депутатів для нього приємна несподіванка. В міській раді працює з часів формування останньої каденції з 2015 року. В приватному житті – нотаріус. Я себе проявив як людина, яка може допомагати не тільки як нотаріус, а як громадянин і в якості депутата. Я вважаю, що з того, що я людям обіцяв, я все виконав, і навіть більше, в Варварівці. Ми з мертвої точки питання водопостачання в Варварівку здвинули. Буде зараз проєкт, буде дюкер, і я вважаю, що може в наступній каденції вже вийде в Варварівці мати воду. Тому я вважаю, що ми багато чого зробили. І термосанація школи номер 60, і багато-багато чого. Оцінку 2 отримали 23 з 54 депутатів. Телефонами зв'язалась з Наталею Мензюк. Каже, з оцінюванням своєї роботи не згідна. Я знайома з миколаївцями, безпосередньо з моїм округом 38. Людей я знаю, люди мене знають, нехай вони мене оцінюють, а не всілякі міжнародні там. Депутат Миколаївської міськради Олександр Рєпін телефоном ставить під сумнів об'єктивність оцінювання. Буду коментувати, які
діти, ну це по меншій мірі. Що коментувати? Це за великим рахунком якісь домисли. Я впевнена в собі людина і я знаю, що я роблю. Я про це можу доносити з трибуни, не приховуючи нічого. А де вони збирають ці плітки? Катерина Балієва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували телевізійний проєкт про дітей з інвалідністю. Подробиці дізнавались Володимир Степанов та Юлія Кускова. Даніель разом із мамою вперше за довгий час завітав у гості до свого психолога. З Іриною Куліш він займався протягом 12 років. Вона досі добре пам'ятає їхню першу зустріч. У 18-річного Даніеля Пустовойта аутизм і ДЦП. Він навчається за індивідуальною програмою, займається із психологом та любить музику. Хлопець став одним із учасників телевізійного проєкту «Особливі діти. Право на повноцінне життя» разом із своєю матір'ю Ясміною Слободянюк. Розповідають про те, як відбувалися зйомки. Ми показували, розповідали про своє життя, про специфіку вже не тільки моєї роботи, а й Даніеля роботи, оскільки це його майбутнє теж. І знімали урок гітари. Ясміна Слободянюк говорить, відгукнулися на пропозицію взяти участь у зйомках без роздумів. Ми такі речі завжди сприймаємо з ентузіазмом, тому що Даніелю 18 років. Це дуже критичний поріг. Йому потрібно виходити у люди, виходити до суспільства. І для того, щоб суспільство і люди сприймали. Люди, як мінімум, повинні про нас знати. І знати про ці особливості. Якщо ми будемо про це мовчати, ніхто не зрозуміє цього, звісно. Ініціатива має виходити від нас, я вважаю. Телевізійний проєкт – результат співпраці громадської організації «Діалог» та журналіста Антона Топчія, який став керівником творчої групи з 6 людей. Було створено 3 15-хвилинні фільми – 2 про дітей з аутизмом і 1 про дітей з ДЦП. Тема абсолютно нова для мене, тому я вирішив приїхати заздалегідь, за місяць до початку зйомок, зустрітися з тими людьми, які можуть стати нашими героями, дізнатися їхні історії, особисто поспілкуватися, ну і взагалі от побачити, наприклад, дітей з аутизмом. Я ніколи до цього їх не зустрічав в своєму житті. Все так відбулося, мені дуже сподобалися ці люди, я вже намітив собі план зйомок, зібрав знімальну групу, власне, творчу групу, і після цього вже приїхав в березні місяці, і ми здійснили ці зйомки. Вони тривали протягом 5 днів, але це були дуже насичені 5 днів. Було відзнято 7 годин інтерв'ю, 11 годин взагалі телевізійного матеріалу. І це пов'язано з тим, що тема доволі складна, і для того, щоб розговорити людей, для того, щоб отримати від них відверті відповіді і емоційні відповіді, знадобилося саме стільки часу. Яніна Ковальчук – директорка громадської організації «Діалог». Розповідає, як шукали майбутніх героїв телепроєкту. Для того, щоб цей фільм у нас вийшов, нам необхідно було познайомитися з батьками. З ними не можна, скажімо, на вулиці познайомитись. Це тільки відбувалось під час наших знайомств на тренінгах і під час підготовки документальної вистави, яка називається «Вернісаж почуттів». Ми дивились, ми радились, ми розмовляли з людьми. Хто готовий на зйомки, хто готовий брати участь у виставі. І ось таким чином ми відібрали кілька людей, котрі погодились взяти участь у цьому документальному проєкті. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Безводне Миколаївського району діє притулок для корів Пхумі. Власник Олег Манилюк рятує тварин від бійні, викупає їх та доглядає за ними. 47-річний Олег Манилюк має 5 сотень корів 10 порід. Одна з них – сіра українська, порода рідкісна. Вона фактично є національним достоянням України. Коли чумаки за сіллю їздили на волах, то використовувалась українська сіра порода, тобто білі воли. Це був символ України. Їх фактично до 1000 одиниць є у всьому світі. Притулок Пхумі у Безводному існує 12 років. Близько 200 корів знаходиться у місцевих жителів в рамках програми «Корова на утримання». 49-річний Микола Овчаренко 5 місяців тому також взяв собі корову із притулку. Від нас вимагалося, щоб було місце для корови, де жити, доглядати за нею, щоб все було в порядку, щоб була нагодована, напоєна. Мета притулку, говорить його власник Олег Манилюк, врятувати корів від бійні та дати їм померти власною смертю. Наша ціль – це просто змінити відношення до корови. Не просто зібрати всіх корів собі, а змінити, поміняти відношення, щоб корова мала шанс так само, як вона живе, так само служити людям, але виключити тільки один елемент – елемент вбивства. Щоб корова мала право дожити до кінця своїх днів.
Крови випасаються на полі площею 100 гектарів. Допомагають доглядати за тваринами родина та волонтери. 28-річний Олег Юрченко – пастух. Рік тому приїхав у безводне з Херсону і залишився допомагати. В мої обов'язки входить догляд за коровами. Тобто стежити, випасати їх на полях, в принципі, як і у будь-якого іншого пастуха. Важко те, що в полі потрібно перебувати під сонцем цілий день. На коні набагато простіше пасти, ноги не так втомлюються, якщо пішим же ходом, то близько 45 кілометрів можна за день намотати. Корів до притулку привозять з усієї України. Ми почали, а тепер пройшов час, і зараз до нас привозять, вже не ми спасаємо. От, наприклад, корівка, яка лежить, її на днях привезли з Черкаської області. І ми за неї нічого не платили, нічого, нам зателефонували і сказали, ми не хочемо вбивати свою корову і не знаємо, куди її діти. Це вже п'ята корова, яка до нас так приїхала. Тобто люди з усієї України привозять сюди, а потім нам допомагають, там коштами перераховують, щоб ми їх підтримували. В майбутньому Олег Манелюк планує розширити територію загону для корів, а пасовище облаштувати парканом. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Друга ракетка України Леся Цуренко успішно стартувала на другому в сезоні турнірі серії Grand Slam в відкритому чемпіонаті Франції з тенісу Ролан-Гарос 2019 у Парижі із загальним призовим фондом 42 мільйони 660 тисяч євро. Матч проти 77-го номеру світового рейтингу канадки Ежені Бушар тривав 65 хвилин. За цей час вихованка южноукраїнського тенісу програла одну свою подачу і виграла 5 геймів на подачі суперниці. У підсумку перемога українки у двох партіях – 6-2, 6-2. Путівку у третє коло Ролан-Гарос 2019 Леся Цуренко розіграє 76-м номером світової класифікації – представницею Сербії Олександрою Круніч. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!